Стрес воєнного часу та емоційні наслідки. Далі говоритимемо з докторкою психологічних наук Іриною Губеладзе. Пані Ірино, вітаю вас. Доброго дня. Отже, щоденні повітряні тривоги, прильоти, руйнування, втрати. Чи може людина самостійно впоратися з таким рівнем стресу? Насправді людська психіка надзвичайно гнучка і здатна до опрацювання великої частини стресу, але треба бути уважним до свого стану, уважним до того, чи вам особисто вашого цього потенціалу вистачає для опрацювання цього стресу, чи вам вже потрібна підтримка і допомога. І ця підтримка теж може бути дуже різна. Ви можете самостійно підтримати себе, не звертаючись до фахівців, а інколи вже треба звернутися за допомогою до фахівця. А скажіть, будь ласка, на які чинники, показники треба звертати увагу? Адже самодіагностика в психологічній галузі, це, напевно, досить складно. Не кожна людина це може зробити, правда? Це мало того, що це складно, і це зовсім недоречно. Діагностику краще, щоб робили фахівці, але є певні такі індикатори, фактори, на які ми можемо звернути увагу, що щось з нами чи з нашими близькими відбувається недобре. Так? Це може бути порушення сну і харчової поведінки. Це може бути таке емоційне оніміння, невміння відчувати ні поганих, ні хороших емоцій. Це такі нав'язливі думки, образи, які весь час повертаються і повертаються. Вони можуть повертатися якби в такому реальному часі, да? Так і нічні жахіття в образах снів, вони теж до нас можуть приходити. Це нездатність людини говорити на якісь такі теми, пов'язані з травмівною подією. Все це говорить про те, що людина важко переживає травмівні події і, можливо, їй потрібна допомога. А якісь психосоматичні прояви бувають? Наприклад, постійна втома? Безумовно. Перше за все, наше тіло реагує на високий рівень тривожності, тривоги, такими різними соматичними проявами, підвищене серцебиття, важко дихати, відчуття задухи, слабкість в тілі, інколи людина не може себе просто підняти з ліжка. Це може бути порушення харчової поведінки. У дітей це може бути таке надмірна збудливість і агресивність, не типова, нічим не спровокована. Такі, знаєте, неконтрольовані емоційні розлади, коли людина ні з того, ні з цього починає плакати, істерити, неадекватно якось себе поводити, реагувати. Або, наприклад, прояви агресії, це теж може бути, так? Так. А скажіть, будь ласка, а як позбутися довгого такого психологічного виснаження, так? Чи допомагають, наприклад, препарати якісь? Я не фахівець в препаратах, з цим треба звертатись до психіатрів, до лікарів. Так? Психологи все-таки працюють не медикаментозним способом. Важливо пам'ятати, що наш організм не може бути довгий час в такому мобілізованому, напруженому стані. Він мусить напружуватись, розслаблятись. І це вже відповідальність кожного з нас, дбати про те, щоб ми не тільки були в стані напруження, постійного такого очікування якоїсь неприємності, стресу, але й вміли розслаблятися. На жаль, багато людей не можуть собі дозволити це розслаблення, не можуть собі дозволити насолоджуватись якимись простими буденними речами, які є в їхньому житті. І це призводить до того, що вони весь час напружені і дуже швидко настає ось це виснаження. Окрема тема – це діти. А як можливо мінімізувати стрес від війни для них? Чи існують якісь методики, можливо, окремі техніки для того, щоб якось вивести дитину з гострого стану? І як бути в школах і в садках, у вчителів там 50-60 іноді дітей? Чи є якісь поради для вчителів, для великих груп дітей? Загалом, коли ми говоримо про дітей, з ними працює, в принципі, все, що працює із дорослими. І у вас прекрасно в сюжеті це було описано про те, що вправи, ігри, які допомагають сконцентрувати увагу на щось. Складання пазлів, малювання, збирання листочків. Ігри, які звертають увагу людини і дитини так само до яких сенсорних відчуттів. Наприклад, ми не просто йдемо в ліс, а ми дивимося на різні кольори листочків. Ми збираємо
збираємо ці листочки, фокусуємося. Ми пробуємо, які вони на дотик, наприклад, як цей листочок по руці шарудить, а як він по обличчю може пройтися. Тобто звертаємось до сенсорних відчуттів. Так ми знімаємо напругу. Дуже важлива річ в роботі з дітьми – це проговорювати їхні переживання. Тому що батьки і загалом дорослі, вони дуже часто роблять таку, ну, дуже серйозну помилку. Вони намагаються ізолювати дитину від всіх цих неприємностей, які відбуваються, і не говорять з дитиною. Дитина щитує емоції і переживання батьків. Тому надзвичайно важливо проговорювати, що відбувається, чому я, дорослий, хвилююся, чи чому я плачу, чи чому я зараз агресую, психую, не можу прийняти якесь рішення, що відбувається зі мною. По-перше, це дає дитині відчуття того, ну, розуміння того, що взагалі відбувається. А по-друге, це, знаєте, такий дозвіл дитині так само емоційно реагувати на ці події. Тому що дуже часто ми забороняємо дітям, не плач, мені так важко, там, закрий рот і все таке інше. І забуваємо, забороняємо дитині проживати ці емоції. Вона їх в собі блокує, і тоді значно важче переживає всі ці події, і дуже велика ймовірність, що вона може мати потім ускладнення психічному здоров'ю. Угу. Ну, а як вважаєте, краще дитину показувати одразу фахівцеві, психологу, чи, можливо, варто спочатку попрацювати власними силами всередині родини, якщо це можливо? Ну, зазвичай, ніхто не йде до психолога, коли там один чи два рази якісь, ну, нетипова поведінка, да, в дитини з'явилася. Батьки починають звертати на це увагу, коли вже там тиждень, два, три. Зазвичай у нас, ну, до місяця потрібно нашій психіці для того, щоб опрацювати самостійно якийсь травмівний досвід. Якщо протягом там кількох тижнів, місяця людина, в тому числі маленька дитина, да, не може впоратися з цим травмівним досвідом, тобто її продовжують надокучати якісь нав'язливі спогади, якісь емоційні такі сильні переживання, людина не може з цим впоратися, тоді вже варто звертатися до фахівця. То це той випадок, коли краще звернутися і не мати ніяких там зауважень, да, аніж пропустити цей момент і вчасно надати допомогу. Якщо говорити про школу, бо у вас було питання про це, тут ну, це одна велика така тема. Насправді треба сказати, що вчителі не мусять виконувати роботу психологів. Їхнє завдання помічати якісь нетипові прояви в поведінці дитини, вчасно про них сповіщати батькам. Батьки вже звертаються до фахівця. Але те, що можуть робити вчителі, це більшою мірою фокусуватись на завданнях, які можна робити своїми руками. Те, що можна не на фантазію, не на подумать, а те, що можна зробити руками. Да? Те, що можна викласти в діяльність. Плюс додавати більше різних вправ, руханок в середній, старшій школі. Школі таке взагалі рідко використовується вчителями, але це дуже потрібно, бо це знімає ось це емоційне напруження, яке може бути під час уроку. Це, зрештою, дуже добре позначається на мотивації до навчання і до готовності дитини взагалі сприймати матеріал, але й дозволяє в такий невимушений спосіб відреагувати дітям те напруження, яке є в їхньому тілі через ті чи інші такі от сильні переживання. Угу. Пані Ірино, ви згадували про те, що дитина зчитує емоційний стан батьків. Означає це, що якщо доросла людина, хтось із батьків, відчуває по якихось ознаках, що потребує допомоги психолога, то існує велика ймовірність того, що дитина теж потребує такої допомоги. Ви знаєте, мій досвід підказує, що коли батьки приводять дитину і говорять про те, що є якісь порушення її поведінки, не тільки в умовах війни, загалом, да? В більшості випадків це питання до батьків. І, напевно, в 90% випадків робота з батьками стабілізує емоційний стан дитини. Тому в першу чергу вирішуємо питання батьків, їхньої стабілізації, їхнього вміння керувати своїми переживаннями, емоціями, якось адекватно їх відреагувати. І напруження спадає в батьків, і автоматично воно буде спадати в дитини.